«Ті, що залишилися». Саме так назвала свій фільм словацька режисерка-документалістка В'єра Дубачова. З часу повномасштабної війни жінка відвідувала деокуповані території. Там і знімала документалку. «Я працювала у Запорізькій, Миколаївській, Херсонській, Харківській, Сумській, Чернігівській областях. Прямо під руським кордоном. Знімаємо про людей, тих, хто залишився. Ми були у Бучі, Гостомелі, Ірпені. Чесно, тяжко, дуже тяжко. Тяжко бачити ті розрухи та усвідомлювати, що триває війна». Розпочала зйомки минулого року. З того часу їй вдалося зробити 5 серій. Їх вже побачили глядачі Словаччини. Днями фільм презентувала в Ужгороді. «Оце моє грибне хазяйство. Тут я вирощував 10 тонн гриба в місяць. Весь Харків отсюди брав гриби. Оце що від нього сталося. Ті, що залишилися, це дійсно дуже корисна і потрібна робота наших колег з Словаччини через засобами кіномистецтва, саме документального кіно. Ми з вами отримуємо меседж саме з тих подій, саме з того місця. Пані В'єра розповідає, фільм показує всю жорстокість російського загарбника. Також розповідає історії тих людей, що продовжують жити в своїх розрушених будинках. Каже, знімальна група під час роботи неодноразово наражалася на небезпеку. «Ми знімаємо фільми для Європи, щоб люди не забували, що йде війна. Каска, бронежилет, ми завжди одягнені. Бували різні ситуації. Ось у Харкові під час тривоги ми пішли у сховище при костелі Святого Вінсента де Поля. Там було близько 130 людей. Вибух був настільки потужним. Ракета вибухнула дуже близько від нас, але нам пощастило, бо мали дуже багато таких ситуацій і в Чорнобаївці, і на Херсонщині. За час роботи я втратила 2 операторів. Це київські хлопці, які знімали для нас матеріал». Режисерка каже, мета фільму – показати всій Європі та світу реальні події, що відбуваються в Україні. Бо ж російська пропаганда працювала багато років поспіль. Вірить, зможе відкрити очі багатьом громадянам. Наразі ж вже працює над 6-ю частиною фільму. Вона буде про українських військових.